Знаєш, повертаючись до питання про знайдене рішень до, там, до корупції, до, до розвитку в Україні, ем, ти, ти даєш приводи людям тебе ненавидіти. Я зараз дам дуже великий привід людям мене занавидити. Я, Багато людей, хто люблять покойного Кузьму. Я думаю, що він, що він нікуди не годиться в плані, в плані рішень, які він пропонував, поки він був живий. Все, що я чув, Кузьму, в інтерв'ю його він казав, що треба прийти в Верховну Раду з АК-47 і перестріляти всіх депутатів. Я думаю, окей, я розумію, що тобі що ти фруструєш, і то і, і ми всі, я думаю, ми всі тут відчуваємо себе однаково, але це не рішення. Да? Тобто, це, це дуже просте, це дуже викличе. Може, в тебе якийсь катарсис, що, що ти так зробиш. Але блін, якщо ти публічна людина, і якщо ти претендуєш на якусь. Повагу зі сторони суспільства не можна пропонувати такі рішення. Да? Ми, ми, ми всі розуміємо, що ми в жопі, і, і, і до речі. І, до речі, чим мені подобається і, і помаранчева революція, і ось остання революція гідності, яка була, тому що ми розуміємо, що у нас не все в порядку, да, і тому ми намагаємося щось бультихатися, щось зробити у воді. Мені здається, що проблема штатів зараз у тому, що вони не розуміють, що вони не розуміють, що у них у них є проблеми. Або є інша сторона, яка каже: у нас нічого немає, окрім проблем. Да. Тому мені здається, що в принципі те що ми багато, багато лаємося на свою країну це це, це здорово. да тобто ми, ми, ми можемо розуміти там де ми проблеми які нам можна вирішити але ознака зрілої людини це те розуміючи проблему в яку в якій ти зараз знаходишся зрозуміючи всіх монстрів які яких тобі прийдеться завалити ти все одне знаходиш знаходиш рішення які які будуть важкі які будуть довготермінові і так далі мені здається що багато із наших з наших братів і сестер і українців вони не розуміють вони все що сподіваються що вони виберуть когось як хтось продає якась магічна людина яка якою ми виборами ми поставимо у собі в президенти і яка вирішить всі наші проблеми через сто днів президентства. Угу. І мені здається, що це найбільша перешкода до, до розвитку персонального, і корпоративного, і бізнесу, і культурного розвитку у, у в Україні.